Без доручення голови ради, а з власної ініціативи члени постійної комісії з питань культури обговорили конфлікт навколо призначення нового директора Хмельницького обласного художнього музею. Суперечки щодо перемоги Ольги Долінської у конкурсі тривають уже місяць. Художники, мистецтвознавці та представники громадськості вважають жінку непрофесіоналом. Її роботи у мистецькій сфері ніколи не бачили, а перемогу у конкурсі називають кулуарними іграми її нинішньої начальниці Ірини Трунової. Громадськість та депутати писали листи голові обласної ради Михайлу Загородному, бо саме він одноосібно підписує контракт з новими керівниками комунальних закладів культури. Як результат, новий документ таки не підписаний, але з ініціативи самої Ольги Долінської. На адресу голови обласної ради надійшла заява від переможниці, в якому вона просила відтермінувати підписання відповідного контракту, відповідного розпорядження щодо призначення на посаду, оскільки вона вбачає, що перш ніж призначити на посаду, необхідно провести відповідні перевірки контролюючими правоохоронними органами щодо фінансово-господарської діяльності комунального закладу. Доки триває перевірка, депутати сподівалися, що голова обласної ради попросить їхньої допомоги. Та марно. Ми вважали, що нам, як профільній комісії, буде доручено розглянути дане питання. Ми б тоді провели б і правову експертизу, здійснили б опитування. На превеликий жаль, нас проігнорували. Це нікуди не годиться, по-перше, тому що ми є виборний контрольний орган обласної ради. Проігнорували думку профільної депутатської комісії і під час проведення конкурсу, кажуть обранці. Тому наразі розібратися у конфлікті і дійти якогось рішення складно. Разом з тим, депутати бачать у цьому і свою провину, бо не зініціювали зустріч із кандидатами ще напередодні конкурсу. Якщо людина є на своєму місці, якщо за період діяльності немає адміністративних стягнень, не засвідчено порушень, якихось економічних моментів, якщо сьогодні немає нарікань, а навпаки людину відзначають як успішного керівника, діяча в тій чи іншій галузі, то право профільної комісії рекомендувати і для чого створювати прецедент для того, щоб ми мали отакі наслідки, як сьогодні. Законом не передбачено участь нашої комісії, вплив нашої комісії, але ми, це вже зауваження до нас, ніхто нам не забороняє закликати тих кандидатів, які є, на попередню співбесіду, так само, як цього ніхто і не забороняє голові обласної ради. Давайте визнаємо, він бере людину в свою команду, він підписує її контракт, він є найбільш стратегічно відповідальний за діяльність цих установ. Чи проводив голова співбесіди з кандидатами, які там були? Сумніваюся. Підтвердження тому – слова самого Михайла Загородного. Голова обласної ради не знав ані кандидатів на посаду директора обласного художнього музею, ані особу, з якою має підписати контракт. Я не знайомий з цією людиною, абсолютно не знайомий. Чую оці якби коментарі і відгуки, визначаюся з тим, що, можливо, мені треба буде, дав завдання, щоб мені хоча б надали більш детальну інформацію мої відповідні служби, і я думаю, що я хоча б зустрінусь, поспілкуюсь для того, щоб думати про формат прийняття рішення. Чи зустрічався Михайло Загородний із переможницею конкурсу Ольгою Долінською, наразі невідомо. Очільник депутатського корпусу перебуває на лікарняному. Однак зустрічі з членами постійної комісії з питань культури йому не уникнути, запевняють депутати. Який це матиме результат, покаже час. Проте до 14 липня контракт з переможницею конкурсу на посаду директора обласного художнього музею має бути підписаний. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.